Я щиро вітаю 11-класників і всіх, хто випадково потрапив на мій канал. Предметом нашої розмови сьогодні буде невелике коло київських поетів, перекладачів і літературознавців. Декілька молодих митців об'єдналися в 20-х роках 20-го століття в групу і протиставили себе як усяким експериментам в поезії футуристів, так і пролетарському мистецтву для широких мас. Це літературне угруповання стало відоме як неокласики або гроно-п'ятірне. На відміну від інших груп, вони не дбали про організаційне оформлення і не виступали з ідейно-естетичними маніфестами. Проте їхня діяльність вагомо позначилася на літературному процесі України. Представниками п'ятірного грона від початку було 5 письменників. А саме, визнаний лідер і справжній метр неокласиків Микола Зеров. Напевно, творчо найплідніший Максим Рильський, Освальд Бургард, він же Юрій Клен, Павло Филипович та Михайло Драйхмара. Згодом до них приєдналися й інші прозаїки та літературознавці. Проте, на думку дослідника Михайла Наєнка, київських неокласиків усе ж таки було 5. Він аргументує свою позицію рядками із сонета Михайла Драйхмара «Лебеді» 1928 року, що став своєрідним маніфестом неокласиків. «О гроно п'ятірне нездоланих співців! Крізь бурю й сніг гримить твій переможний спів, що розбиває лід одчаю й зневіри». У цьому гроні автор доволі прозоро натякає на 5 друзів-поетів, що були змушені жити в трагічній дійсності радянських часів. У чому ж трагізм ситуації? Проілюструвати його можна спогадами поета Володимира Сосюри про одну чудну й дику, на його думку, лекцію професора комуністичного університету імені Артема в Харкові на тему «Красота – ета контрреволюція». Сосюрі було дивно, як це він проповідував, хоч сам любив квіти і мав дуже красиву дружину. Ця історія демонструє абсурдність ситуації 20-х років минулого століття, показуючи вороже ставлення прихильників комуністичної ідеології до естетизму та світової культурної спадщини. На відміну від інших груп, неокласики не мали ні програми, ні статуту. То що ж їх об'єднувало? Насамперед, спільними для неокласиків стали принципи аристократизму духу, творчого інтелекту, тяжіння до гармонії між сферою раціо і почуттями. Вони захоплювалися досконалістю античної лірики, вишуканістю доробку трубадурів, естетичним смаком класицистів, шляхетністю барокової метафори, філігранністю творів французьких парнастів та українською класикою. За традицією, класиками називають митців, творчість яких пройшла випробування часом. Наприклад, античних письменників. Їхні твори вже стали своєрідним естетичним еталоном, який наслідували поети доби відродження та епохи класицизму. Тож, умовно, усіх цих наслідувачів можна назвати неокласиками. Київські неокласики були високоосвіченими людьми свого часу. Вони знали іноземні мови, мали добру літературну освіту. Вони дбали про поезію високого стилю, аристократичну за духом, вільну від сантиментів і народницьких мотивів. Митці зазнали помітного впливу Парнасу – поетичного угруповання у Франції, назва якого походить від гори Парнас у Греції,
де, за легендою, жили музи на чолі з Аполлоном. Парнастцями в 70-ті роки 19 століття почали називати поетів, які ставили за мету створення чистого мистецтва, яке оспівувало б не буденне життя з його проблемами, а красу як таку – природу, кохання, вишуканість форм, ліній, барв. Неокласикам імпонувала вимога високоестетичного рівня поетичного слова, яку декларували парнастці. Під час літературної дискусії 1925-1928 років київські неокласики висунули гасло «До джерел», що означало творче переосмислення національної та зарубіжної традицій у контексті нових викликів часу. Вони дбали передусім про загальнолюдські мистецькі цінності, намагаючись уберегти їх від впливу більшовицької ідеології, несмаку і скороминущості буденності. В українській літературі неокласики започаткували поезію нового типу. Якщо до них панівною була фольклорна традиція, то тепер відродилася книжна, тобто ренесансно-барокова. Любов до слова, до строгої форми, до великої спадщини світової літератури – це естетична концепція неокласиків, сформульована Максимом Рильським. Лідером та ідейним натхненником неокласиків був Микола Зеров, видатний діяч національного відродження, поет, есеїст, критик, поліглот, перекладач і стиліст, знавець культури античності. Він своїми віршами і перекладами підніс українську поезію до вимог тогочасної європейської естетики. Прекрасна пластика і контур строгий, добірний стиль, залізна колія. Оце твоя поезія дорога. Лекон де Ліль, Хосе Ередія, парнаських зір незахідне сузір'я зведе тебе на справжнє верхогір'я. Ось яким уявляв майбутнє української поезії Микола Зеров. А основні завдання літератури він окреслював такими положеннями. Перше. Освоєння досвіду всесвітнього письменства. Друге. З'ясування української літературної традиції та переоцінка культурного надбання. Третє. Мистецька вибагливість і посилення технічних вимог. Шлях до здійснення вказаних завдань, на його думку, пролягав через ґрунтовне вивчення досягнень української культури, засвоєння найкращих зразків Європи, створення власних літературних форм. Крім того, Микола Зеров акцентував особливу увагу на відмінностях у розвитку українського і російського духовного процесу. Обстоюючи ідею філософічності та європейськості української поезії, неокласики брали собі за взірець Лесю Українку та Івана Франка. А однією з провідних проблем у їх поезії є буття України, починаючи з князівських часів і до сучасності. Вони, так би мовити, проводили генеральний огляд сил української нації, її можливостей та резервів. Серед основних ознак неокласицизму відзначаємо поміркованість у світогляді, гармонію і рівновагу, використання античних, міфологічних і ренесансних тем, образів і сюжетів, переважання вишуканих форм, таких як сонет, рондель, віртуозної ритміки і, звісно, уникання буденних проблем. Однак естетику неокласиків вороже сприймали в тогочасному мистецькому середовищі, яке культивувало оспівування робітника, вождя, нової більшовицької країни й пролетарських ідеалів. Творчість гронівців критикувала як тоталітарна влада, так і авангардисти. Вона була мало зрозумілою й масовому читачеві через невисокий рівень освіти. Подумайте,
Чи міг пересічний пролетарій збагнути інтелектуальну неокласичну поезію з її алюзіями та ремінісценціями? На початку 30-х років ХХ століття усі з грона п'ятірного зазнали переслідувань. Освальда Бургарта врятувала хвороба, що дозволила йому виїхати до Німеччини на лікування. На батьківщину він так і не повернувся. Микола Зеров та Павло Филипович були розстріляні 1937 року в урочищі Сандормух. Михайло Драйхмара за невстановлених обставин помер у 1939 році в концтаборі на Колимі. А Максим Рильський після кількамісячного перебування у в'язниці мусив назавжди відректися від своїх ідеалів і стати офіційним радянським поетом, який, окрім пісні про Сталіна, все ж зумів залишити по собі багато вишуканих поезій та майстерних перекладів. Так сумно завершилася історія київських неокласиків, шляхетних представників аристократичного мистецтва, що прагнули відродження класичних форм на українському ґрунті. На цьому будемо прощатися. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось. Дякую за вашу увагу і сподіваюсь до нових зустрічей!